Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У школах та університетах Тернополя під час карантину навчатимуться дистанційно. Як відбувається онлайн-навчання – дивіться далі. У Шляхтинцях Байковецької громади відкрили центр розвитку бізнесу за майже 1,5 мільйона гривень. Сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді мали допитати двох свідків вбивства Віталія Ващенка. Проте один із них, за словами прокурора, вчора помер. У Тернопільському технічному університеті під час карантину до 3 квітня студенти навчаються дистанційно, повідомив ректор університету Петро Ясній. Також дистанційно навчаються в Тернопільській гімназії імені Івана Франка. Як відбувається навчання онлайн у цих закладах, бачила Анжела Шова. Марія Кого – третьокурсниця Тернопільського технічного університету. Навчається на факультеті комп'ютерно-інформаційних систем та програмної інженерії. Дівчина мешкає у гуртожитку. Через оголошений карантин навчається дистанційно. Вважаю, що перевагами дистанційного навчання є мобільність, зручність, а також доступність до всіх предметних матеріалів. Недоліками такого навчання є нестача практичних навичок та сильної мотивації. Про переваги навчання онлайн говорить студент цього ж факультету Володимир Волоський. Одним з плюсів дистанційного навчання – те, що мені не потрібно переходити з аудиторії в аудиторію. Також зменшується ризик заразитись коронавірусом. Юрій Скоренький, завідувач кафедри фізики Тернопільського технічного університету, проводить дистанційне навчання з першокурсниками, які навчаються за спеціальністю комп'ютерні технології та автоматизація. У навчанні беруть участь 16 студентів із 17. Серед недоліків такої форми навчання Юрій Скоренький називає один. Відсутність безпосереднього контакту – це є доволі складна в психологічному аспекті особливість, оскільки студент повинен вже проявляти високу мотивованість. Немає біля нього, немає вчителя, який дивиться йому в очі. Звичайно, для цього необхідно спочатку встановити такий особистий контакт, і коли ці студенти чують мій голос, вони вже, скажімо так, без зображення від веб-камери, вони вже мене собі уявляють і працюють так, ніби це вже їм потрібно, оскільки це дійсно їм потрібно. Звичайно, коли ми повернемося, коли студенти повернуться в аудиторії і в лабораторії, то ми надолужимо там, де необхідна безпосередня компетенція, де вміння необхідно розвивати руками. Бо коли перед вами є промисловий зразок чи установка, от як цей 3D-принтер, наприклад, можна скільки завгодно показувати його зображення, але оцих навичок, цієї пам'яті механічної, її розвинути тільки дистанційними засобами неможливо. У Тернопільському технічному університеті навчаються 5 тисяч студентів. З них понад 3 тисячі навчаються стаціонарно. За словами ректора університету Петра Яснія, дистанційну форму навчання практикують близько 18 років. Університет, починаючи з 2002 року, розвиває систему дистанційного навчання. І в нас практично зараз всі студенти заочної форми навчання, вони переведені на дистанційну форму. У нас є дистанційний центр, є створений ряд локальних дистанційних центрів в Україні, а також за кордоном, де студенти навчаються за такими технологіями. Студенти очної форми навчання навчаються, використовуючи електронні форми навчання. Тобто в нас є весь навчальний контент розміщений на платформі iTutor. Всі лекції розміщені, всі практичні заняття, а також методички до лабораторних робіт розміщені на цій платформі. І студенти записуються на курс до викладача, відповідно, і здають модулі з використанням цих технологій. Заступниця начальниці обласного управління освіти та науки Ганна Зварич показує наказ про призупинення навчального процесу у школах області. Це означає, що на основі нашого наказу директор закладу освіти має видати свій наказ, в якому прописати, як буде організований освітній процес
в кожному класі чи до вчителів-предметників. Також як буде проводитися вихід на роботу педагогічних працівників, технічних працівників, бо це з цим зв'язана оплата праці. Враховуючи ситуацію, яка склалася з карантином, для того, щоб учні були зайняті і все-таки виконували поставлені домашні завдання, батьки, як учасники освітнього процесу, теж зобов'язані контролювати і своїх дітей, і також педагогів. Українські гімназії Тернополя вчителі сьогодні створили групу у Вайбері, через яку школярі отримуватимуть завдання на період карантину. Вчителі-предметники вже поступово закидають завдання, які дітки мають опрацювати за час карантину. Це завдання всі посильні, які можна виконати самостійно, бо весь важкий матеріал, всі такі більш складніші завдання будуть вирішуватися, коли дітки повернуться до закладів освіти. Діти мають можливість спілкуватися з вчителем або групою Viber, або сторінками у Фейсбуці, або вчитель лишив свою електронну адресу і можуть спілкуватися, вчитель буде надавати консультації, або робити якісь поправки, або показувати зразки розв'язування того чи іншого завдання. П'ятикласник гімназії Ростислав Заєць отримав завдання через Viber з української мови. З української мови нам на цілих 3 тижні задали 10 вправ. Я вирішив робити 2 вправи в день, я так їх і швидше зроблю, і в мене залишиться час на інші уроки і на вільний час. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині 698 шкіл, у них навчається 110 тисяч учнів, повідомила Ганна Зварич. За її словами, зараз всі школи на карантині. Також на карантині вищі навчальні заклади області всіх рівнів. Нагадаю, призупинити навчання рекомендував Кабмін, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Дистанційне навчання також організували в педагогічному, економічному та медичному університетах Тернополя. Про це повідомили ректори цих навчальних закладів. На Тернопільщині, як і в усіх областях України, перенесли проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомив відповідальний за тестування в області Юрій Шенюк. За його словами, пробне оцінювання з української мови та літератури, яке мало відбутися 21 березня, проведуть 4 квітня. Пробне ЗНО з предмета за вибором, яке мало відбутися 28 березня, буде 11 квітня. У зв'язку з забороною проводити масові заходи в приміщеннях, яка діє в Тернополі від 10 березня, в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка припинили показ вистав до 3 квітня. Про це сьогодні повідомила речниця театру Ірина Папуша. За її словами, загалом відмінили показ усіх вистав, які мали відбутися в березні. Серед них сьогоднішня комедія «Сорочинський ярмарок», музична композиція до Дня добровольця України «Запорожець за Дунаєм» та прем'єра комедії з нагоди Міжнародного дня театру «46 моментів щастя». В обласному академічному театрі актора і ляльки відмінили 6 вистав, повідомив художній керівник театру Іван Шелеп. В обласній філармонії 2 концерти переносять, понад 20 відміняють, повідомив головний адміністратор установи Іван Запотічний. За його словами, один концерт все-таки проведуть – це виступ камерного оркестру, який відбудеться 15 березня. Третю церемонію нагородження доброволець Тернопільщини також перенесли на невизначений термін. Про це повідомила організаторка заходу Ружена Волянська. Ми прийняли рішення виступити і бути солідарними із оперативним штабом, який відбувся 10 березня, щодо запровадження карантину поки що до 3 квітня. Третя церемонія нагородження доброволець Тернопільщини мала проходити в дуже цікавому форматі. Тобто це мало бути не лише церемоніальне нагородження орденами, знаками пошани, подарунки наших ветеранів, наших бійців, наших волонтерів-капеланів, а ще й мав відбутися святковий фуршет і військовий бал. Хочу наголосити, що це третя церемонія нагородження доброволець Тернопільщини неодмінно відбудеться і неодмінно в тому ж форматі. За словами Ружени Волянської, серед тих, кого мають нагородити цьогоріч – ветерани та учасники війни на сході України, 2 загиблих бійців і капелани, загалом 15 осіб.
Зазначу, тритижневий карантин розпочався в більшості областей України. На цій мапі їх позначено червоним. Там не працюють дитсадки, школи та виші. Є області, де вимушені канікули стартують завтра – Херсонська та Сумська. Вони помаранчеві. Частковий карантин нині в Рівному. Там працює дві школи – на Чернігівщині, Вінниччині, Кіровоградщині, Сумщині, Тернопільщині. У дитячих садках створено чергові групи, куди дітей можна віддати, якщо їх немає з ким залишити. На мапі ці області позначено жовтим. Єдина область, де поки що не вирішили, чи будуть запроваджувати карантин, Харківська. Там усі заклади сьогодні працювали в звичному режимі. Як реагуватимуть у Мінохорони здоров'я, якщо в місті не виконуватимуть постанову про карантин, розповів заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Для цього ми створили в нас цілодобовий штаб, який ще буде працювати. Ми разом з інформацією будемо подавати і пропозиції стосовно того, як потрібно реагувати на тих, хто не виконує постанови Кабінету міністрів України. Ну, це 100% буде і адміністративна, і кримінальна відповідальність. Більшість прикордонних пунктів пропуску в Україні планують закрити, розповів Віктор Ляшко. За його словами, зроблять це сьогодні або завтра. Це стосується всього, як і пасажиропотоку, так і вантажопотоку. Він буде переходити тільки в 49 пункт. Це відпрацьовано з прикордонниками і з митниками для того, щоб не було ніяких безперебійних, не було перебоїв в поставках товарів і вантажів. Вибрались найбільш популярні маршрути, вони залишаться, але буде сконцентровано зусилля медиків, прикордонників для того, щоб більш якісно проводити скринінг саме в тих місцях. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 127 тисяч 863 людини в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 4 718 осіб, видужали 68 310 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 12 тисяч 462 людини. Там видужали 1045 осіб, від вірусу померли 827 людей. Станом на 12 березня в Україні зареєстровано один лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Всього з початку 2020 року до Центру громадського здоров'я надійшло 47 повідомлень про підозру на коронавірус. Один підтверджений лабораторно, 45 негативні, один досліджується. Також сьогодні в Україні зафіксували одну нову підозру на коронавірус. Людину вже ізолювали, проводять дослідження, повідомив Віктор Ляшко. Руки геть від ветеранів. Акція під такою назвою розпочалася в Тернополі. Під будівлю Нацполіції області прийшли представники Нацкорпусу. Чого вони вимагають та скільки людей зараз там, розповість наша кореспондентка Марія Котенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Богдано. Зараз біля обласного управління Нацполіції знаходиться більше 20 представників Тернопільського Нацкорпусу. Це акція. І що саме вони вимагають, чому сюди прийшли, розповість учасник акції Олександр Пастух. Добрий вечір. Ну, хочу додати, що тут не лише представники Національного корпусу, тут представники Свободи і громадської організації Сокіл, Легіон Свободи. Ми прийшли вимагати припинення репресій проти українських воїнів, ветеранів, бійців батальйону Азов, полку Азов, яких сьогодні було затримано. Ми вимагаємо також, щоб до кримінальної відповідальності притягували справжніх ворогів України, таких як пан Сивоха зі своїми проросійськими платформами примирення та заявами про те, що це не російська агресія, а внутрішньоукраїнський конфлікт. Сьогодні, як ви знаєте, були затримані учасники акції, які прийшли задати питання пану Сивоха, що він мав на увазі, коли робив такі заяви. Ви також склали сьогодні звернення, ви його зачитали. Про що у ньому йдеться? Ну, у зверненні йдеться про факти, які мали місце сьогодні, а також про наші вимоги, щоб керівництво Тернопільського головного управління передало наші вимоги в Київ голові Нацполіції про припинення репресій проти патріотів і притягнення до відповідальності справжніх ворогів України. До кого це звернення? Це звернення до генерала пана Богомола. Скільки часу ще триватиме акція? Акція триватиме до звільнення наших людей за стінок. У мене все, Богдано.
Дякую, Марія. Нагадаю, з нами на зв'язку була наша кореспондентка Марія Котенко. Вона зараз під будівлею Нацполіції області, де відбувається акція Нацкорпусу та ветеранів «Руки геть від ветеранів». Нагадаю, 10 членів Нацкорпусу, які в день зірвали презентацію Сергія Сивоха в Києві, поліцейські відпустили, але відкрили кримінальну справу за статтею «Хуліганство». В день під час презентації Національної платформи примирення та єдності радника секретаря Радбезу штовхнули в спину, він впав. Більше про це розповість Дарина Коломієць. На цих кадрах видно, як Сивоху штовхають у спину. Інцидент стався під час презентації Національної платформи примирення та єдності. Представників Нацкорпусу і бійців батальйону «Азов», які прийшли на презентацію, обурили слова Сивоху про гібридну війну. Була така цитата, яка вкрай нас вентежить, що керівник, скажімо так, цієї платформи за примирення говорить, що в нас в Україні внутрішній конфлікт. Ми з цим не згодні. Ми рахуємо, що це не внутрішній конфлікт, а війна з Росією, яка йде. Про це потрібно говорити відкрито, прямо, а не робити платформи там, і тому подібні речі за примирення. Після інциденту поліція затримала 15 людей. Їх доправили до Печерського райвідділку. Серед них речник Нацкорпусу Роман Чернишов. Було заявлення поліції про те, що вбігали. Була заява від поліції, що нібито учасники інциденту втікали. Я хочу сказати, що це брехня, ніхто не тікав. Також неточність в тому, що тут не 15 людей. Насправді затримали 6, принаймні тих, кого я бачив. Що стосується мене, я підписав 63-ю статтю про відмову від свідчень проти себе. З поліцією я не спілкуюсь. Біля відділку зібралися представники Нацкорпусу, сказали, стоятимуть, поки не випустять усіх. Згодом затриманих відпускають, але не учасників сутички. У сутичці Сивохою ви теж брали участь? Ну, ні. Взагалі якусь активну участь приймали під час цих подій? Ні. Я просто прийшов підтримати. Все. Найголовніше, що презентація відбулася. Так інцидент прокоментував сам Сивохо. Ми вважаємо, що ми почали свою роботу. Ми показали, що в Україні є люди, які... которым не безразличен вопрос мира, которые не боятся говорить о том, как его достичь. Ну, к сожалению, да, увидели, что вот есть люди, которые против мира, за войну. Знаете, ничего не имею против и уважаю ветеранов АТО за то, что они встали на защиту Украины. Но есть силы, которые сознательно используют ветеранов для разжигания ненависти в обществе. За фактом подій на презентації поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». А представники Нацкорпусу направили в СБУ повідомлення про те, що радник секретаря РНБО Сергій Сивохов вчинив держзраду. Дарина Коломієць, Олександр Прозоров. Новини на Суспільному. У Шляхтинцях Бойковецької громади відкрили центр розвитку бізнесу. Облаштували центр у приміщенні бібліотеки. За кошти сільської ради, а це 750 тисяч гривень, відремонтували дві зали та купили стелажі для книг з бібліотеки. Про це розповіла староста села Ірина Ференс. Ще 650 тисяч виділили за програмою «Добре» на обладнання, розповів менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський. Більше про центр розповість Діана Ярошенко. Це бібліотека-філія села Шляхтинці. Тут облаштували два зали коворкінг-центру. Коворкінг-центр – це приміщення, яке можуть орендувати різні підприємці та жителі громади для проведення курсів, зустрічей, гуртків та інших заходів, розповіла староста села Ірина Ференс. За її словами, в першому залі організують IT-курси. Тут є 13 комп'ютерів, проєктор, інтерактивна дошка, 3D-принтер і бібліотека. Жителька села Шляхтинці Тетяна Терещенко каже, в центрі буде викладати англійську. Я вважаю, що іноземна мова давно перестала бути самоціллю. Вона є лише засобом для досягнення якоїсь вищої мети. І усі повинні володіти хоча б однією іноземною мовою. Зокрема, цей центр дає можливість нам користуватися новітніми технологіями, інтернетом, принтером безкоштовно. Жителька села Ірина Даткун розповідає, навіщо шляхтинцям коворкінг-центр. Нам всім дуже приємно, що саме наше село стало тим центром вільного простору, коворкінг-центром, що тут є різні комп'ютери, різні необхідні установки, в яких може людина вільно себе знаходити, шукати. І не тільки молодь, а можуть і старші приходити.
В другому залі проводитимуть тренінги та семінари, переглядатимуть фільми, каже староста села Ірина Ференс. Менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський каже, чому вирішили підтримати цей проєкт. Це не просто гарна кімната, це не просто гарне обладнання, це можливість людям самореалізуватися, можливість відкрити для себе нові якісь горизонти, поспілкуватися, прийти до якоїсь ідеї, можливо, навіть втілити її в майбутнє. Це можливість людям дати певну зайнятість, яка це також дуже важливо для економічного розвитку громади. Програма «Добре» розпочала співпрацювати з Байківецькою громадою у 2016-му, каже керівник програми Беррі Рід. Ми хочемо сказати, що був присутній принцип змагальності. Тобто ми вибирали між громадами, оскільки вони подавали заявку, вони подавали своє бачення розвитку подальшого. Це був доволі довгий процес відбору. І хочемо сказати, що все-таки Байковецькій громаді вдалося потрапити у цих перших 25, так звану першу групу, бо тому що всього у нас є 75 громад, тобто 3 групи по 25. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. В Україні за підтримки «Добре» відкрили 4 таких коворкінг-центри. 2 на Тернопільщині у Шляхтинцях і Великих Гаях та 2 на Харківщині. «Добре» – це програма, яка фінансує проєкти з розвитку громад. На розвиток громад в Україні «Добре» виділила 50 мільйонів доларів на 5 років – з 2016 по 2021 роки. Цю програму створила Агенція Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Агенція працює в 100 країнах світу з 1961 року. На проєкти, які реалізовували в Україні, за цей час Сполучені Штати виділили 3 мільярди доларів, повідомив менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський. За його словами, програма працює в 7 областях – Дніпропетровській, Івано-Франківській, Харківській, Херсонській, Кіровоградській, Миколаївській та Тернопільській. На 2 місяці продовжили термін тримання під вартою 4 підозрюваних у вбивстві колишнього депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка. Засідання відбулося в Тернопільському міськрайонному суді. Під час нього мали допитати 2 свідків. Проте один із них, за словами прокурора Леоніда Бучковського, вчора помер. Більше про розгляд справи розповість Любов Гадомська. Зі свідком Андрієм Молчановим спілкувалися в режимі онлайн-конференції. Він перебував у Дзержинському районному суді Кривого Рогу. Чоловік розповів, що пов'язує його з Олександром Закутнім, якого підозрюють в організації вбивства Віталія Ващенка. Ми з ним знайомі більше 10 років. Ми хотіли організувати бізнес з таксоперевезень та вантажних перевезень по Україні. Я допомагав йому в цьому питанні, бо в мене були фінанси, якісь знайомі. І коли він їхав, це було взимку 2016 року, він взяв у мене 70 тисяч гривень і поїхав на Західну Україну за машинами і не приїхав. Це були гроші на перші 2 автомобілі. Загалом він планував купити до 10 автомобілів. На запитання прокурора, чому Олександр Закутній поїхав за автомобілями саме до Кременця, Андрій Молчанов відповісти не зміг. Наступне мали допитати Романа Валищука. Однак прокурор повідомив про те, що напередодні судового засідання свідок помер. Отримано інформацію про його смерть 11.03.2020 року, тобто це виходить вчора і наявна відповідна довідка. Не на камеру Леонід Бучковський розповів, це вже друга смерть свідка за час судового розгляду цієї справи. За словами прокурора, кременчанин, який мав свідчити у суді, також помер. Це сталося майже 2 роки тому. Прокурор вніс клопотання про продовження терміну тримання під вартою для обвинувачених у вбивстві Віталія Ващенка. Продовжують існувати ризики, передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Прошу продовжити строк тримання під вартою обвинуваченням Бабенку, Кондратенку, Цимбалюку та Закутньому на 60 діб. Адвокати підсудних просили змінити запобіжний захід для своїх підзахисних. Домашній арешт цілком би задовольнив всі вимоги, які ставить сторона обвинувачення. Суд задовольнив клопотання прокурора. Наступне засідання призначили на 8 квітня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Відбулося вже 43 засідання в цій справі, каже вдова Віталія Наталія Ващенко. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 20:30.